Село Оленівка, більш відоме як Аліньовка, на Тарханкутському півострові. Це найзахідніша частина Криму. Тут вражаючі краєвиди з крутими схилами і прозора, як скло вода. Та в цій частині Криму, на відміну від південного узбережжя, інфраструктура не дуже розвинена. Ця місцина більш популярна серед любителів так званого «дикого відпочинку». В Оленівці немає великих готелів, немає водовідведення, а відповідно і каналізації. На додаток – розбиті дороги. Грунтове покриття тут не дуже хороше, тому ми їдемо акуратненько і не спеша. І так у нас буде все літо. Отлично жителям села. Ви терпіте, дишіть все літо пилю і терпіте. Нова точка притяження. В селі Оленівка Чорноморського району відкрили автокемпінг. На відкриття приїхали перші особи Криму. Підконтрольний Кремлю глава уряду Криму Сергій Аксьонов та глава Держдуми Криму Володимир Константінов. Урочисто перерізали стрічку і посадили імені дерева. Проєкт назвали «Аліньовка Вілич». Його вартість близько 4,5 мільйона доларів. За ці кошти інвестор, якого публічно не називали, побудував кемпінг на 250 будинків. Об'єкт шикарний, на мій погляд. Головне тут, головний виграш – це сроки відведення цього об'єкта. Ну, в ноябрі місяці тут була пуста площадка, тобто практично чисте поле, нічого не було. Сьогодні ви бачите, це благоустроєний кемпінг, вже практично готовий до прийому туристів. Адміністрація кемпінгу проводила журналістам екскурсії та розповідала про плани на сезон 2019 року. Місце розміщення представляє собою бунгало, які включають в себе два номера двохмісного розміщення. В цьому році плануємо прийняти около 25 тисяч чоловік. Тут також можна підключитися до інтернету, використовуватися шезлонгом і орендувати мангал. Та чи справді кемпінг такий, яким його показали місцеві ЗМІ, Крим Реалії вирішили перевірити на місці. А на сьогоднішній день, які варіанти є поселення? Зараз для троїх за одну ніч 160 рублів. Та ця ціна актуальною була лише на момент нашого візиту. Якщо забронювати двомісний номер, приміром, на 25 червня, то доба проживання вже коштуватиме не 160, а 430 рублів, тобто 175 гривень. І це не максимальна цифра. Адміністрація попереджає, що в пік сезону ціни можуть піднятися навіть до 800 гривень за добу. Комфортне розміщення, колеги, всім рекомендуємо. Ми орендували бунгало. Ось наша кімната. Два ліжка, розкладачка, стіл, стільці. Є кондиціонер. Але зручності – на вулиці, спільного користування. Будинок повністю зроблений з дерева, розділений на дві половини. Свіжий ремонт відчуваємо навіть на дотик. Пол покрашений. Пристає пол. Мангал, про який згадували журналісти, опція нині недоступна. Адміністрація це пов'язує із заходами безпеки. Якщо ви хочете шашлик пожарити, то це заборонено. Штраф за відкритий вогонь 50 тисяч рублів. Немає поки що в кемпінгу і вай-фаю. Прибирання номеру в гривнях коштує близько 200, заміна постільної білизни вже 120. За холодильник теж доведеться доплатити – 120 гривень на добу. Стандартний сніданок на фудкорті – 80 гривень. Готувати самим тут не можна. Прісна вода є лише в душі. Та використовувати її не за призначенням теж не можна. Штраф. Цю воду не можна потребувати питання. Можете в магазинах покупати, є вода, 5 літрів води стоїть 60 рублів. За потребування цієї води, якщо не думаю, що стучається, з вас же штраф буде 10 тисяч. Більшість людей, кого ми зустріли в кемпінгу, були туристи з Москви та Санкт-Петербурга. Ціни влаштовують, сервіс – ні. Потенціал тут є. Є, є куди стремитися, є що доробити. І скільки обійшовся домик? 8-7-8-800 примерно. Это за какой период? Неделя. Сюда приедете? А за такую цену приедем. Дороже, скорее всего, нет. Ну, нам из Питера дешевле будет в Турцию на все включено улететь. Да. Я покупала не номер, а тур. Тур это 10 дней, да? Тур это 10 дней с перелетом и трансфером. А и сколько обошлось? На двоих 10 дней. Ну, как он здесь живет? Отлично. Ну, это сказка, да. Настоящая сказка. Здесь самое чистое море, которое я видел. Здесь хорошо. А сервис как он? Ну, а какой сервис? Тут как дикари. Свої перші враження від Аліньовка Вілич вже почали публікувати блогери і туристи. Зокрема, нарікають на занедбаний пляж і відсутність інфраструктури. От моє мнення поки що. Аліньовки, як називається?
Ленёвка Вилледж. Короче, ну, здесь такой типичный крымский подход. Заманить і заставить доплатити. Водовідведення і утилізація нечистот поки не в планах, адже ні в Оленівці, ні в кемпінгу немає каналізації. На Сімферопольському інтернет-форумі кримчани жартують з цього приводу. У нас в Криму курортний бізнес этим не заморачивается. Что из моря вышло, то и туда возвращается, без посредников. Згідно з Держреєстром Росії, фірма «Оленьовка Вілледж» не самостійна. Нею володіє великий російський туроператор «Бібліоглобус». Та й тут не все так просто. 22 березня цього року британський туроператор Томас Кук опублікував заяву, що разом з турецькою компанією «Іонік Інвест» викупили активи «Бібліоглобуса». Чи належить тепер «Оленьовка Вілледж» британцям, нам невідомо. В Томас Кук на це питання нам поки що не відповіли. З цього приводу ми проводимо окреме журналістське розслідування. Ігор Токар для «Крим Реалії».